головних претендентів на посаду 6-го президента України публічно міряються аналізами. Шахраї вже продають квитки на дебати, а стадіон «Олімпійський» офіційно ще ніхто не забронював. У столиці жінка розстріляла свого чоловіка, поранила з пістолета просто у живіт. А у Кривому Розі затримали збоченця, який намагався жорстоко познущатися з 8-річної дівчинки. В Одеській області поліція відкрила кримінальне провадження після бійки двох шестикласниць на шкільній перерві. А 53-річний американець опинився у тюрмі за жорстоке поводження з рибкою. Змушував її жити у брудному акваріумі і погано годував. У прямому ефірі «Надзвичайні новини». З вами Анна Фендікова. Вітаю і дивіться найголовніше. Шокуюча зухвалість, чоловік з одного удару відключив іншого відвідувача супермаркету у черзі за піцею, і той помер. Нечувана драма. Пенсіонера довели до серцевого нападу колектора, які прийшли забирати квартиру, і він загинув. Надзвичайний інцидент у лікарні. У медичному закладі пенсіонера буквально розчавив 1,5-тонний бак з водою. Жива мумія. У Дніпрі привезли у лікарню жінку, яка впала в кому через знесилення і голод. Вона важила усього 30 кілограмів. Взяли правосуддя у свої руки студенти-другокурсники самотужки, спіймали грабіжника і передали його поліції. Гонитва, стрілянина та розбитий поліцейський «Пріус». Переполох у самому центрі Дніпра. Патрульні намагалися затримати викрадачів елітної автівки і навіть відкрили по них вогонь. От тільки зрешетили випадкове авто, розтрощили своє службове, а злочинців так і не спіймали. Автовикрадачам вдалося втекти не лише від куль, а й від самих копів. Невдале затримання у поліції не коментують. Натомість неофіційно відомо, що під час інциденту постраждав один із патрульних. Утікачі на нього наїхали. А серед жертв випадкових свідків вдалося уникнути тільки дивом. Копи зчинили стрілянини у жвавому студентському кварталі. Добре, що на світанку, коли вулиці були порожні. У Києві чоловікові зовсім не пощастило. Шокуюча і безглузда смерть. З одного удару його відправив на той світ незнайомець. Ви не повірите, але конфлікт виник у супермаркеті, у черзі, за піцею. Друзі побитого привели його до тями, але він так і помер у себе у ліжку. А що ж нокаутер-убивця? Взяв свою піцу і спокійно пішов. Поліція оголосила хулігана у розшук. Момент удару потрапив на відео. Подивіться на ці приголомшливі кадри. Продуктовий супермаркет на столичній оболоні. Здавалося б, нічого незвичного. Покупці стоять біля відділу випічки в очікуванні піци. Аж ось двоє чоловіків починають сваритися. Перекинувшись кількома словами, один із них стрімко скорочує дистанцію і впритул підходить до опонента. А вже за мить – блискавичний удар. Точно в голову. І це все на очах у переляканих продавців і випадкових свідків. Ніхто із них навіть не міг передбачити, що розмова між чоловіками закінчиться таким фіналом. Чоловік вдарив свого опонента з такою силою, що той впав на підлогу, без свідомості, немов підкошений. Та от хуліган зробив вигляд, що нічого не сталося. Він спокійно дочекався своє замовлення, забрав піцу і пішов з магазину. Товариш постраждалого одразу кинувся піднімати свого друга. Підбігли й охоронці магазину. Вони викликали медиків, але побитий їхати в лікарню на обстеження навідріз відмовився. Його друг привів до тями і на машині його забрали до місця проживання. Після чого він захотів спати, попросив, щоб його не турбували. А що ж нокаутер? Думаєте, він розкаявся і вибачився за свій необдуманий вчинок? Де там? Більше його в магазині ніхто не бачив. На наступний день побитий зателефонував знайомим. Він скаржився на погане самопочуття і сильний головний біль. А ввечері взагалі припинив відповідати на дзвінки. Коли товариші навідалися до чоловіка у помешкання, він вже був мертвий.
Ймовірно, що смерть спричинив той самий фатальний удар. Загиблому 33 роки. Він приїхав у столицю із Сумщини, працював на будівництві. А от хто нападник, копи ще не з'ясували. Приходити у поліцію з повинною чоловік із поставленим міцним ударом не поспішає. Тому правоохоронці просять усіх, хто його впізнав, звернутися до найближчого відділу поліції. Адже розшукуваний боєць підозрюється у тяжкому злочині, за який може потрапити за грати на 10 років. І ще одна моторошна смерть у столиці. Чоловік із перерізаним горлом лежав просто посеред дороги у лісосмузі під самим парканом Дарницького вагонобудівного заводу. На вже бездиханне тіло натрапила жінка, яка зранку поспішала на електричку. Налякана, вона миттю викликала копів. Документів у жертви не було. Зараз правоохоронці намагаються з'ясувати ім'я загиблого і дізнатися, як він опинився посеред лісу. Нечувана драма у Запоріжжі. Багато історій, коли нахабні колектори приходять до людей, які, наприклад, колись брали кредит, і викидають їх із квартир. Але щоб хазяїн помер після такого візиту, це взагалі у голові не укладається. У пенсіонера не витримало серце, коли у хату увірвалися дужі чоловіки, аби виставити господарів з їхньої хати. А разом із непроханими гостями була таємнича жінка, яка є важливою ланкою у трагічному ланцюзі. У поліції підозрюють, що це ціла злочинна схема, жертвою якої може стати будь-хто. Уважно подивіться, аби не залишитися просто неба. Вдова померлого Анатолія Максименка й досі не може прийти до тями. Каже, її чоловіка довели до смерті колектори. Вони вийшли в квартиру і одразу ж вийшли сюди. Я кажу, хто ви такі? Перші її були слова. В течение 30 минут освободите эту квартиру. Дужі загарбники, яких пенсіонерка називає колекторами, приходили разом із жінкою. Та назвалася новою власницею квартири. Від такого удару серце її 77-річного чоловіка не витримало. Муж мой заходить, говорить, а що тут случилось, що тут таке? І так ще говорить, я вас прошу, покиньте, поки приїде адвокат или... Или документы, покиньте это помещение. Она говорит, какое помещение? Вот так толканула. Вот здесь он стоял. И вот он сел на лавочку и захрипел. Все. Станція швидкої допомоги знаходиться у тому ж дворі, що й будинок родини Максименко. В квартирі пенсіонера лікарі були за кілька хвилин після виклику, та зарадити чоловіку вони вже не могли. Смерть настала миттєво. Так звані колектори після серцевого нападу пенсіонера накивали п'ятами. Сім'я ж просто приголомшена трагедією. Син загиблого пенсіонера сам не радий, що колись узяв у кредит 45 тисяч доларів під заставу квартири. Дмитро запевняє, що завжди справно платив внески, але банк збанкрутував. Потім платили вже іншому, якому перейшли борги, але той луснув. І тоді їхній кредит перекупила тимчасова фінансова установа. Навіть документів своїх не показали. Вони говорять, там є 2 тисячі, давай 2 тисячі гривень, є 3 тисячі, давай 3 тисячі гривень. Два рази я ще платіж зробив, там не пам'ятаю, раз 10 тисяч, раз 5 тисяч гривень. І говорю, все, поки нового власника банка не буде, я ні з ким розмовляти не буду. Ця фінансова установа нишком виставила його борг разом із заставленою батьківською квартирою на аукціон. І все це начебто викупила громадянка Ольга Осадча. Саме вона й приходила з незнайомцями виганяти пенсіонерів. Юристи кажуть, усе це незаконно. Це нарушення і самої процедури торгов, в тому числі і нарушення процедури регистрации права собственности на квартиру частным нотариусом. Те методы, которыми действовали непосредственно коллекторы, в которых есть явные признаки преступлений, и этим сейчас занимаются также правоохранительные органы. Ось кадри, які зняли сусіди. Та сама Ольга Осадча приходила кілька місяців тому і теж спробувала вигнати пенсіонерів з їхнього житла. Тоді її зупинила поліція. Ми зв'язалися з цією таємничою особою телефоном. Після раптової смерті пенсіонера жінка, яка виганяла його на вулицю, вже не така рішуча. У мене такого бажання немає коментувати ці події.
Як сталося, що без відома власників квартира могла піти на торги? Нотаріус нічого пояснювати не хоче. Без согласия граждан, которые обращались ко мне, и то только в установленном законном порядке, я не имею права рассказывать вообще ни о чем, что здесь происходит. Тепер пояснювати деталі угоди доведеться слідчим. В обласній поліції підозрюють, що квартиру перекупили незаконно. А в результаті саме цього скандалу чоловік помер. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 з додатковою кваліфікацією «раптова смерть» та частини 3 статті 355 Кримінального кодексу України, а саме примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань. Найсуворіша санкція даної статті – позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. І хоч померлого від залякувань пенсіонера вже не повернеш, є надія, що просто неба не залишиться, хоча б його вдова. А от жінка у Святошинському районі столиці загинула, бо напилася до чортиків і просто вийшла у вікно на 11-му поверсі. Усе сталося вранці, сусіди викликали швидку та поліцію, але допомога медиків вже не знадобилася. Бідолашна померла миттєво. У квартирі з жінкою була доросла дочка. Самогубця дочекалася, коли донька вийде з кухні, відчинила вікно та стрибнула вниз. Останні роки вона ніде не працювала, зловживала спиртним, у неї часто траплялися нервові зриви. У поліції поки немає сумнівів, що це було самогубство. Але копи у рамках кримінального провадження все одно перевірять, чи не допомогли загиблій померти. Вона не працювала, я говорю, вона дуже сильно пила. Вплоть до того, що до помутнення розсудку, я так предполагаю, тому що я вийшла з кімнати, холодно. Не зрозуміла, чому холодно. Відкрите вікно повністю в кухні. У меня даже мыслей таких подобных не возникло, потом я услышала уже крики с первого этажа. Наташа ей звать. Ну, мы живем с ней 42 года тут. Я вам позавчора с ней говорила. У Львові ж смерть не оминула одразу ані матір, ані дочку. В елітному приватному секторі у власному маєтку знайшли замордованими одразу двох жінок. Обидві були вже пенсіонерками. На що спокусився нащадний душогуб? Послухайте откровення очевидців. Вони шокують. В елітному районі Львова, де стоять дорогі приватні садиби, небувалий переполох. У будинку номер 7 – подвійне вбивство. Загиблі вже поважного віку – 82-річна жінка та її 62-річна дочка. Тіла матері та дочки знайшли їхні родичі, які живуть неподалік. Жінки вже тривалий час не з'являлися на людях та не виходили на зв'язок. Виявляється, бідолашні були вже неживими щонайменше 2 тижні. Упізнати нещасних жінок було практично неможливо. Що їх катували – незаперечний факт. На тілах були побої і не тільки. Вони лежали в кімнатах, в житлових приміщеннях будинку. Обидвоє в різних кімнатах. От так вони дійсно були зв'язані такими хомутиками, які зв'язують. Сусіди знають, що пенсіонерки жили заможно. Дочка раніше займалася бізнесом, а крім того, жінки володіли одразу 2 будинками. Ну, як бачите, 2 будинки тут і пустує будинок. Вони раніше тримали квартирантів, от вже кілька років, як вони не тримають, тому що от у 2-му будинку були квартиранти. І, говорить, все поламали, мебель поламали. Стареньку Стефанію Іванівну сусіди ще недавно бачили на подвір'ї. А от її дочка наче зникла ще місяць тому. А собака йшла, я там замітав вулицю, вона каже, ой, песик мені захворів, щось там оперували його, чи уколи давала. І вона так на руках несла, і так двері відкривала, і так розказала мені, і все. Сусіди згадують, що до дочки, яку звали Людмила, тривалий час приїжджала срібляста іномарка. І за дивним збігом цю машину теж рівномісяць, як ніхто не бачив. Лиця я не бачила, він в машині сидів. Но эта машина не раз приезжала, она выходила, садилась. Она была принаряжена червоной помадой, губы были, червоный берет, в новом пальто было. И такие, видно, отношения. У поліції перевіряють усі підозрілі сліди.
теж підозрюють, що саме гроші стали причиною моторошної розправи над матір'ю та її дочкою. Бо жорстокі вбивці перевернули всю хату. Думали там щось здобути таке багато цінностей, багато грошей, тому що фактично всі речі перекинуті, обстановка в кімнатах порушена. Нині слідчі чекають на висновки експертів, а ще опитують усіх, хто був знайомий із закатованими пенсіонерками. Часом розплата за злочини настає миттєво, а інколи чекати на неї доводиться роками. Чекати і буквально труситися від страху. Цілих 2 роки правоохоронці розшукували чоловіка, який жорстоко виделкою заколов свого товариша у Дніпрі. Після кривавої розправи душогуб утік і успішно ховався від слідства по всій країні, доки не оселився у Маріуполі. Там і провели спецоперацію. Вбивця переховувався у приватному будинку. Частина спецпризначенців оточила територію довкола хати та заблокувала маршрути відступу, а інші кордівці пішли на штурм. Утікач навіть і оком моргнути не встиг, як вже лежав у кайданках. Злочинцеві загрожує до 15 років тюрми. Злочин був скоєний наприкінці вересня 2017 року на території Дніпропетровської області. Тоді в ході конфлікту 25-річний чоловік умисно наніс 4 удари у груді виделкою своєму знайомому. Від отриманих травм потерпілий помер. Останнє обрання місця проживання виявилось для втікача фатальним. Стрілянина у селищі Чонгарі на кордоні з окупованим Кримом. Група бійців із шевронами Кримського добровольчого батальйону «Аскер» з бойової зброї обстріляли 3 автомобілі агенції, що охороняє одне з місцевих підприємств. Приїжджі спробували увійти на територію сільськогосподарської фірми та заблокувати її роботу. Вони запевняли, що бізнес належить чоловіку, який зараз мешкає у Криму, тож його майно має бути конфісковане на користь держави. Між ними та аскерівцями сталася бійка, у ході якої озброєні добровольці відкрили вогонь. Лише дивом вдалося уникнути жертв. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Утім, нікого так і не затримали. Переполох і в Умані. Там просто під час навчань евакуювали людей з педагогічного університету. Сотні студентів і викладачів негайно виводили з приміщень. Багато хто відчутно злякався. Прилеглі вулиці перекрили та оточили правоохоронці. Примчали рятувальники та медики. Що ж там сталося? Перспективи, я вам скажу, були дуже страшні. Умань. Зранку сотні розгублених студентів і викладачів стоять під стінами Державного педагогічного університету. Посеред навчань їх терміново евакуювали без жодних пояснень. Ми не знаємо, нас просто вивели з корпусу, сказали, що тривога, і вивели всіх викладачів, студентів, сказали, не стояти тут, очіпили територію, нікого туди не пускають. Як з'ясувалося згодом, переполоху наробив анонім, що повідомив про вибухівку. Правоохоронці і рятувальники миттю розгорнули спецоперацію. Сьогодні надійшло повідомлення від невідомої особи про те, що замінований педуніверситет, який саме корпус не вказувалось, особа не представилась, не назвала свої анкетні дані. Лише повідомила про те, що в 11 годин має відбутись вибух. На даний час чекаємо експертну службу «Щиркос». Задля безпеки копи перекрили рух на всіх прилеглих вулицях. Біля університету чергують медики. Не раніше 7 через 3-4 години ми зможемо зайти в корпус. Поки одні студенти радіють несподіваному відпочинку, інші – добряче налякані. Було надзвичайно страшно, бо це таке вперше в університеті трапляється. Це страшно, звісно, хто знає. Документи, вибачте, все це в університеті, ми не знаємо, чого очікувати. Саме цього дня в університеті мав відбутися ще й день відкритих дверей. З'їхалися абітурієнти чи не з усієї України. Керівництво навчального закладу підозрює навмисну провокацію. На жаль, саме в цей день мав відбутися день відкритих дверей в університеті. Сьогодні у нас було більше як 7 областей України абітурієнтів. Це і учні загальноосвітніх навчальних закладів. Можливо, це дійсно якийсь недоречний жарт. До самого вечора вибухотехніки обстежували обидва навчальні корпуси. Вибухівки, на щастя, не знайшли. Тепер шукають жартівника, якому за один дзвінок світить 6 років в'язниці.
А на Київщині діти кілька років поспіль буквально бігали по мінному полю, і щодня їхнє життя буквально висіло на волосині. На території дошкільного закладу у селі Андріївці знайшли 6 бойових мін. Смертельні набої лежали у землі і тільки дивом не здетонували. Натрапила на небезпечну знахідку бригада комунальників під час проведення ремонтних робіт на майданчику для прогулянок. На виклик прибули сапери, усіх евакуювали, огородили територію стрічкою і обстежили усе довкола. Мінометні снаряди були там із часів Другої світової. Снаряди обережно викопали і відвезли у безпечне місце, де і знешкодили. Залишайтеся в безпеці з надзвичайними новинами. Усе найважливіше тільки починається. Надзвичайний інцидент у лікарні. У медичному закладі пенсіонера буквально розчавив 1,5-тонний бак з водою. Жива мумія. У Дніпрі привезли у лікарню жінку, яка впала в кому через знесилення і голод. Вона важила усього 30 кілограмів. Взяли правосуддя у свої руки. Студенти-другокурсники самотужки спіймали грабіжника і передали його поліції. Смертельний інцидент у Миколаївській лікарні. 68-річного чоловіка розчавив металевий бак, повний води. Ви тільки уявіть, на нього впали 1,5 тонни. Вижити після такого просто нереально. Людині буквально переламало усі кістки і відкрилася масштабна кровотеча. Лікарі кинулися рятувати бідолашного, адже сталося це у медзакладі. Але усі зусилля були марні. Тепер вже шукають, хто винен у цій трагедії. Він не слесар, ніхто, у нього нету. Його просто придавило там, у нього шансів не було. Металевий бак з водою вагою близько тонни впав на 68-річного пенсіонера, який підпрацьовував у лікарні різноробом. Під час ремонту в неврологічному відділенні він і ще двоє працівників обрізали труби в харчоблоці. Хотіли зняти залізні ємності для води. Вони обрізали ці труби, посчитали, що з труби, видно, труби були заржавівші, тобто вода не потекла з них, не посчитали, что бак пустой, и начали его раскачивать. Бак под тяжестью воды начал сползать. За складом видит, что бак сползает, кричит: «Бойся!». Вот этот наш сотрудник, который погиб, он почему-то решил, что бак надо удержать. Кинулся под этот бак. Он его и накрыл. З численними переломами та масштабною кровотечею чоловіка негайно доправили до реанімації. Але навіть попри те, що все сталося в лікарні, врятувати його не встигли. Родичі загиблого в розпачі, мовляв, чоловікові взагалі не мали доручати таку роботу. Бак, який має висоту, він на гнилих опорах стояв, і на який був з водою, тобто він мав якийсь вес. Зачем посилати на цю роботу, тим більше чоловік після операції? Натомість у лікарні кажуть, жодних важких чи складних завдань різноробам не давали. Вони зазвичай обдирали фарбу, знімали двері, оббивали плитку. Та й злощасний бак, якби був порожній, не завдав би серйозної шкоди. Хто винуватий у трагедії, розбирається поліція. Наразі встановлюються всі обставини події. Слідчим відділом Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з поміткою «нещасний випадок». Як того вимагає процедура у разі випадків зі смертельними наслідками. Триває слідство. А те, що побачили медики у Дніпрі, надовго вріжеться в їхню пам'ять. Вони кажуть, такого ще не бачили. І це в обласній лікарні імені Мечникова, куди привозять найтяжчих поранених із передової на сході. Шокував лікарів стан літньої жінки. Вона важила, як дитина, була у комі і була схожа швидше на мумію. Попри усі зусилля, врятувати її не змогли. Хто ж довів людину до страшної смерті у муках? Те, що розповідають сусіди, просто не укладається у голові. В передсмертному стані з критичним виснаженням. Переломи, травма голови та гематоми, глибока кома та усього 30 кілограмів ваги. Ці шокуючі фото 68-річної пацієнтки оприлюднив завідувач приймального відділення Дніпропетровської обласної лікарні. Середньовіччя в окремо взятій квартирі. Так охрестили історію пенсіонерки лікарі. Вона буквально висохла живцем. Вона зморщена, вес може чуть більше 30 кілограм. У нього є і заболівання онко. Ми більше суток
боролись за ее жизнь. У нее гемоглобин был 20 при поступлении. У нее были спавшиеся сосуды, в которые невозможно было провести инъекцию. Просто страшно было смотреть на то тело, которое привезли в больницу Мечникова. Зрештою, всі зусилля лікарів виявилися марними. Виснажена пенсіонерка не прожила й доби. Хто ж довів жінку до такого? Медики кажуть, з матір'ю до лікарні приїхав її 35-річний син. Утім, діалогу з ним не вийшло. Син проявляє признаки неадекватності. Я його бачив. Це маргінальний тип людей, які за собой-то ухаживать не всегда могут. Они наверняка не смогли обеспечить матери лечение и питание надлежащее. Невже рідний син заморив хвору матір голодом? Сусід Олександр буквально на руках виносив жінку з квартири до машини швидкої. Побачене в помешканні його шокувало не менше за стан сусідки. Ту, парень, помогіть винести цю маму. Полусумасшедшая дама, которая тащила все в дом. Это не квартира, это свалка. Ну, по телевизору неоднократно такі квартири показувались такими бабушками. Синдром Плюшкіна – саме такий розлад мала Ніна Іванівна. Олена, її сусідка навпроти, таким страшним фіналом життя шокована, проте не здивована. Ходила по мусорні, там собирала, от видите, от. Дома там от таке, от, що робиться. Вдвоєм з сином вони жили, оба больні на голову. І син такий? І син на учеті у психіатра. Його вчора забрала міліція в відділенні, до сих пор його немає. Востаннє свою сусідку Олена бачила місяць тому. Жінка впала і вдарилася головою. Вона вже навіть не могла ходити, а син викликав швидку лише тоді, коли виснажена мати впала в кому. Помагали сусіді, приносили пакети з їдою. Вони двір нікому не відкривали. Ми отут поставимо на ящички, вони забирали. Я йому говорю, мама боліє. Я говорю, пойди в поліклініку рядом, визови врача, пойди нашого. Та у нас там ні карточок нема, нічого нема. У поліції відкрили кримінальне провадження, але сина за смерть матері навряд чи каратимуть. Причини смерті жінки – це серцево-легенева недостатність. Попередньо це не кримінальна смерть, тобто це смерть не від тілесних ушкоджень. Єдине, в чому можна звинуватити сина – це залишення матері в небезпеці. Утім, з огляду на його психічний діагноз, чоловіка найімовірніше визнають неосудним. Кривава розправа, мовчазні свідки і майже ніяких зачіпок. На Київщині службовий собака допоміг розкрити жахливе убивство. Хвостатому слідопитові знадобилося буквально кілька хвилин, аби знайти неспростовні докази вини душогуба, який холоднокровно розтрощив череп 59-річному чоловікові. Не допомогли убивці ані детально продуманий план приховування злочину, ані легенда, яку він вигадав і змусив завчити своїх знайомих. Моторошні деталі детективної історії з передмістя столиці. Цього чотирилапого красеня звати Марат. Йому 7 років і з 2 місяців він служить у поліції. 10 місяців він вже повноцінно виїжджав на всі злочини. Востаннє допомога службового собаки поліцейським знадобилася у селі Гатному під Києвом. На місцевому будівництві серед купи мотлуху знайшли замордований труп. Калюжа крові замість голови – суцільне місиво. Хто жертва, копи з'ясували швидко. Тут був якийсь прораб такий, симпатичний такий, начебто добрий. Будівельники зводили цей дім і в ньому ж мешкали. Поліцейських викликав колега убитого. Чоловік запевняв, що вони з друзями пішли в магазин. А коли повернулися, напарник вже не дихав. Почали допитувати одного, другого і ще там одна жінка була, як розгортались події, як, хто де був, який час був. І зрозуміли, що нас вводять в оману. Тому паралельно викликали ще з кінологічну службу. Без Марата не обійтися, зрозуміли правоохоронці. Щоб пролити світло на трагічні події, йому знадобилося буквально кілька хвилин. Хорошо, молодець, хорошо. В цьому місці сміття було виявлено пакет із речами потерпілого. Вони знаходились під сміттям
ретельно приложеними пакетами і строїтельним мусором. Дуже важко, так як тут залишки їжі, хімічний вплив, різні цементи. У ямі за будинком службовий пес внюхав і знаряддя вбивства. Ось тут знаходився металевий кутник. Під тиском цих доказів нерви душогуба таки не витримали, і він виклав усе як на духу. Нападником виявився 37-річний заробітчанин із Житомирщини, який працював на будівництві чорноробом. Чоловік детально розповів, як важелезною гострою залізякою дубасив 59-річного колегу по голові, аж поки той не сконав. Причина такої жорстокості відверто шокує. Он говорить, пойди в магазин. Я говорю, да я не буду тебе мазить. Ну, я не буду, нахуй, тебе в магазин прийти. Да ты что, да ты не знаешь, с кем ты разговариваешь. Да я 22 года отсидел, да я под пересылкой. Я вышел, взял уголок, он сидел на кровати. Когда ударил, понял, два раза, понял, он упал на пол, сюда свалился. Розказав чоловік, як потім хотів приховати свій злочин. Сказав своїм товаришам, що він скоїв таке вбивство, зняв речі, помився, поправ свої речі, ті, які зняв. Потім вони всі оділися і пішли втрійом вже до магазина, купили ще там трохи випить, і щоб потім уже придумати свою версію, як це трапилось. Місцеві зізнаються, через таке тепер бояться жити поряд із будівництвом. Бо робітники постійно підзаправляються алкоголем, а потім безчинствують. І таких тут багато. Адже Гатне – це передмістя столиці. Мені здається, що тут всі будівельники розпивають алкоголь. Ну, просто вони ж ходять по вулиці, заходять в магазин. От, і вони в такому вигляді завжди ходять. Що... Відчуття, ніби вони постійно. Ну, неприємно, звісно. Забудовники запевняють, намагаються контролювати підлеглих, але поза роботою за всіма не встежиш. Я ночі не можу контролювати. Я утром приїду, перевіряю, все чітко. Ночі, коли чоловік поїде вдома спить, що буде там, Бог знає. Доки триває слідство, будівництво, на якому сталося криваве вбивство, призупинили. Робітникові, що вбив товариша, світить чималий тюремний термін. А собаці, який допоміг його вистежити, додаткова порція смаколиків. Наздогнали, скрутили та ще й права зачитали. На Київщині студенти-другокурсники самотужки затримали грабіжника і передали його в руки поліцейським. Майбутні юристи саме поверталися з пар, коли побачили, як вулицею біжить чоловік. За ним женеться жінка і буквально волає, що її обікрали. Карколомна гонитва і несподіваний фінал. Дивіться просто зараз. Два без мусорова розбігла. Пізно. Що пізно? За всі свої вчинки потрібно відповідати. Давай без бусерва розберемося, говорю. Це Данило знімає, як його товариш крутить руки грабіжникові. Кілька хвилин тому нахаба поцупив гроші у вагітної жінки. Ми підійшли до остановки, наблюдали те, як жінка з чоловіком перебігали дорогу, щоб машина не збила їх. І виходить, перебігала жінка за ним, просила допомоги, украли гроші у нього. Майбутні юристи зреагували миттєво. Студенти-другокурсники кинулися втікачеві на переріз і швидко його наздогнали. Але чоловік здаватися не збирався. Зупинила його лише порція перцевого спрею просто в обличчя. Після того, як ми його поклали на живіт, я його тримав. Потім, коли вже визвали поліцію, він почав казати до цієї жінки мала, давай обійдемося без мусорів і подобне. Жінка, якій хлопці кинулися на допомогу, розповіла, що стояла на пероні залізничного вокзалу, коли до неї підійшов незнайомець і попросив запальничку. Щойно Юлія потяглася до кишені, чоловік вихопив у неї з руки 400 гривень і побіг геть. Спочатку затриманий запевняв, ніяких грошей і в очі не бачив. Та я ніякі гроші у неї, а потім почав погрожувати хлопцям своїми друзяками із зони. Ти слышиш мене? Звольня з лагеря, слышиш мене чи ні? Та врешті-решт здався. Я говорю, бабки дам, сука, їй, на бабки її. На ті бабки, на ті, на ті.
Але це не вгамувало студентської жаги до справедливості. Хлопці дочекалися копів і передали їм злодія невдаху з рук у руки. Студентами університету Державної фіскальної служби було вказано особу затримано. Їх мають залучати як свідків, і до місця навчання будуть надіслані слідчим повістки, щоб офіційно їх викликати на подальший допит та проведення подальших слідчих дій, зокрема таких як пізнання. Максим і Данило з відчуттям виконаного громадянського обов'язку повернулися до звичайного життя і навіть не думали хизуватися своїм вчинком. Що навчають юриспруденції справжніх героїв, їхні викладачі дізналися від надзвичайних новин. Тепер, запевняють, від бонусів хлопцям не відкрутитися. Незважаючи на те, що треба було застосувати силу для того, щоб захистити інтереси жінки, але при цьому вони не перевищували межі необхідної оборони. Вони вели себе коректно. Те, що в інституті мають знати своїх героїв, і те, що їхня позиція має бути відзначена, то це однозначно. Чоловікові, якого скрутили відважні студенти, теж світить винагорода, але у вигляді кримінальної відповідальності. Ймовірно, що свою поведінку він обдумуватиме вже за ґратами. А що ж робити, коли ті, хто мав би ловити злочинців, не просто руками розводять, а малюють пальцями непристойні картини у повітрі? Не очікували? Не очікував і порушник, коли його спинили копи у Харкові. Спершу поліцейський виписав протокол, а потім несподівано показав власнику іномарки середній палець. Усе відбувалося у вечірній час. Водій не одразу вімкнув світло фар після початку руху, а за якихось 4 метри. Проте копи помітили це і розцінили поведінку кермувальника як порушення. Водій з аргументами патрульних не погодився і став вимагати відеодокази. Після нетривалої суперечки поліцейські все ж виписали чоловікові штраф. Обурений водій вирішив відзняти стражі в порядку на телефон. Утім, це надто не сподобалося патрульним, тож один із них вирішив поставити крапку конфлікті яскравим і водночас нахабним жестом. На сьогодні вже було навіть опитано водія, власника цього відео. Також службою моніторингу було вилучено відео з нагрудних камер поліцейських для того, щоб всебічно дослідити цей випадок. І десь, мабуть, на початку травня вже буде рішення стосовно даного службового розслідування. Це справжнє пекло на землі. Масштабніше лихо годі й уявити. Знищені понад 400 будинків. Паркувальні майданчики перетворилися на суцільне згарище. А горизонт і вдень, і вночі жовто-гарячий. Щонайменше одна людина загинула, 35 постраждали. Надзвичайний стан оголосили у Південній Кореї. Потужні лісові пожежі вирують уздовж східного узбережжя. Тисячі людей залишилися без даху над головою. Побороти нищівну стихію взялися понад 13 тисяч рятувальників. По всій країні оголосили загальну національну тривогу. Готуються до надзвичайних інцидентів українські рятувальники. Ви навіть не уявляєте, на що їм доводиться йти, аби усе було під контролем. Для вас це не посильне випробування, а вони кожні 4 дні вчиняють справжній подвиг. Смертельно небезпечний похід. Для когось це дорога в один кінець, про яку неможливо просто подолати. 8 кілометрів на Чорну гору – одну із найнебезпечніших в Україні. Це справжній тест на виживання. І просто зараз ви побачите все на власні очі. Запам'ятайте, чим може закінчитися відпочинок на природі. Шоста ранку. У Верховині ще далеко до світанку, але саме о цій порі ще затемна група рятувальників виходить на гору Піп Іван. До КПП Шибене майже 2 години гірськими серпантинами. Тут закінчується цивілізація і будь-які дороги.
ще півгодини на позашляховику і все. Далі 8 кілометрів пішки. Там, де не пройде жодна техніка. Перед стартом обов'язкова перевірка. Забути щось неприпустимо, бо зміна на вершині триватиме аж 4 дні. Ми швидше йдемо, тому що людей потрібно поміняти. У нас перезмінка на горі відбувається, люди мусять вибратися додому. Понад 2000 метрів угору. Внизу вже тепла весна, а чим ближче до неба, тим більше снігу. І кожен крок дається все важче. Чотири години пішки на обрії вимальовується обсерваторія. Потужний вітер, снігу більше метра. Це найтяжчі півкілометра смертельно небезпечного шляху. Ось і вершина. Хмари пролітають буквально під ногами. Піп-Іван або Чорна гора – одна з найвищих і найнебезпечніших в Україні. Тут, на території старої польської обсерваторії, єдиний рятувальний пост на високогір'ї Карпат. Невелике й обігріте приміщення рятувальникам слугує за робочий кабінет, склад і кухню. Тут же відігрівають врятованих туристів. Це є і кабінет за призначенням, але у випадку, коли люди дійсно сильно перемерзли, слугує пунктом обігріву. Ми спеціально робили, запускаємо людей, щоб якийсь час люди могли відігрітися, попити гарячого чаю, прийти в себе, а тоді вже люди або зупиняються на ніч, або починають спуск. Улітку питна вода на Попі-Івані дорожча за валюту, по неї доводиться спускатися вниз, а от взимку все по-іншому. Майже півроку ми топимо сніг, тому що зима триває 5-6 місяців. В літній період, в період, коли сухо, ми спускаємося до джерела. На посту завжди двоє рятувальників. Наступні 4 дні – зміна Василя і Ярослава. Спокійного періоду, кажуть, цьогоріч фактично не було. Все більше людей їдуть у гори. Вже понад 20 тисяч туристів на рік. Тож тільки цієї зими 5 загиблих вони замерзли на смерть. Зимові Карпати, вони є зовсім іншими, ніж влітку, і зовсім іншими, ніж на картиночці чи фотографії. Тобто погодні умови, вони часто у високогір'ї є ускладненими, непередбачуваними, безліч небезпек, це є обмежена видимість, низькі температури, ураганні вітри. Тобто все це може спричинити до навіть до летальних випадків. Аби йти у зимові гори, треба бути готовим до всього. І морально, і фізично. Василь находив понад 800 кілометрів Карпатами і добре засвоїв. Тут усе змінюється за хвилину. Пам'ятайте, що у високогір'ї погода є непередбачуваною. І, наприклад, якщо передають там швидкість вітру 20 метрів, він може бути більше 30. Якщо передають сонячний день, може бути пасмурно і видимість обмежена. До таких умов туристи часто не готові. Люди вмить втрачають орієнтир, особливо коли у буквальному сенсі доводиться йти у хмари. Навіть знайти їх тоді надзвичайно важко. Деколи ми орієнтуємося, питаємося їх, з якої сторони дує вітер. Ми починаємо орієнтуватися, де вони є. Попри погану погоду, в Карпатах і нині чимало туристів. Христина з Андрієм самотужки змогли дістатися рятувального посту. Далі вже не підуть. Не розраховували, що буде так небезпечно. Піднявся дуже сильний вітер, можуть опуститися хмари і буде погана видимість. Тоді можна дуже швидко заблукати. Наслідки обмороження – це як мінімум, а як максимум – це смерть. Хочете вижити в зимових горах? Продумайте весь маршрут до деталей. Подбайте про спорядження і поміркуйте про альтернативну дорогу. Часто спуститися вниз – це єдиний шлях до порятунку. Зараз гірська служба функції контролю немає. Тобто люди мають повне право йти туди, куди вони хочуть. Ось, але ідучи в гори, всі повинні усвідомлювати, навіть якщо це є досвідчені люди, що може будь-що трапитися. Потрібно запланувати декілька альтернативних маршрутів. Це на випадок погіршення погодних умов, на випадок, коли комусь з учасників стало зле. Тобто люди завжди мають варіант спуститися до якогось із найближчого населеного пункту, тобто і зупинити маршрут. День у горах завершується дуже швидко. Аби спуститися, треба чекати ранку. За умови, що не буде штормового вітру, спуск туристів триває щонайменше 3 години. Рятувальники цей маршрут долають удвічі швидше. Зима на високогір'ї триває до кінця квітня, отже підвищена небезпека зберігається і досі.
обережність не завадить не лише у горах. Ви не повірите, що відбувається у куточках дикої природи. Лише погляньте на цього кадра. Знайомтеся, кенгуровий стрибун. Так називають пустельних ризунів, здатних на дивовижні маневри. Цей щур може не тільки ухилитися від укусу стрімкої та отруйної рогатої гадюки, а ще й боляче їй помститися. Тваринка непомітно підкрадається до рептилії і завдає їй несподіваного удару. Стрибок, маневр хвостом, атака. І все це протягом 38 мілісекунд. Уявляєте таку надзвичайну швидкість? Йому позаздрить будь-який майстер кунг-фу. Ну і знову число 38. 38 папуг. Пам'ятаєте цей славнозвісний радянський мультик? А якщо папуг 150? Можете уявити, наскільки це весело. Тільки не самим пташкам, бо їх хоч і неловко, і нелегко у це повірити, ніс через українсько-білоруський кордон один чоловік. Так його і спіймали прикордонники. Спитайте, як він примудрився їх усіх тягти? Напакував бідолашних птахів у 6 коробок, поклав у ящик, який почепив на плечі. Схоже, 45-річний тамтешній мешканець уже звик так заробляти. Коли його спіймали та оштрафували, папуги ніби й мали привід порадіти. Але вони ж не здогадувалися, що їх передадуть працівникам фіскальної служби. Така собі перспективка, правда ж? Нехай події у вашому житті будуть лише надзвичайно добрими. Побачимось.